Шановні друзі, закінчилась остання сесія цієї каденції обласних депутатів Закарпатської області. Значить, вважаю, що достатньо плідно попрацювали усі, особливо з точки зору того, що були прийняті і підтримані ініціативи обласної державної адміністрації по таких важливих, значущих соціальних питаннях. Перше, це відповідно до програми відновлення аеропорту були виділені кошти на проєктно-кошторисну документацію для світосигнальної апаратури, для того, щоб аеропорт повноцінно запрацював навіть після підписання угоди з Словаччиною. Нам необхідно замінити обладнання на сучасне. Значить, далі в рамках можливості відшкодування нерентабельних рейсів авіасполученням з столицею Ужгород-Київ були також виділені 2 мільйони гривень, які будуть працювати в рамках статті 96 Повітряного кодексу. І ми готові відновлювати або відшкодовувати, скажімо так, збитки, які понесуть авіаперевізники. Все для того, щоб аеропорт відновився. Крім того, дуже важливо було прийнято рішення на виділення коштів для проєктно-кошторисної документації на перинатальний центр. Ви пам'ятаєте, що за ініціативи президента було прийнято рішення на виділення практично 300 мільйонів в зміни закону про бюджет на наступний рік. І сподіваємося, що ми встигнемо зробити проєктно-кошторисну документацію. І у нас з'явиться сучасний спеціалізований центр по наданню допомоги по роділлям. І крім того, ще ми виділяли кошти, також підтримала ініціатива щодо виділення коштів на соціально психологічний реабілітаційний центр в Поляні дитячий. Якщо пам'ятаєте, був достатньо сильна пожежа, виграла частину приміщення, тому дітки були розсілені. Зараз ми отримуємо відповідні кошти, зробимо проєкт і відновимо те, що виграло, те, що було зіпсовано пожежею. І отримали додатково ще кошти на закінчення ремонту середньої школи, загальноосвітні школи в селі Терново. Там було коригування проєктно-кошторисної документації і не змогли поставити її на баланс, хоча весь об'єкт, всі роботи будівельні були виконані за рахунок Державного фонду регіонального розвитку. Допоможемо за рахунок обласних бюджетних коштів. І частину коштів також було коригування проєкту. Це на розвиток сільської медицини, на будівництво амбулаторій. Там де ці приміщення або ті об'єкти також були скориговані в проєкті в кошторисі. Десь так. Я дуже дякую всім обласним депутатам, які на практично останній або останній сесії все ж таки спромоглися підтримати всі, як я сказав, соціально значимі ініціативи для розвитку нашого регіону, нашої області. Дякую всім.